Добрий вечір, студія, добрий вечір, Україна. Віримо в наші ЗСУ, віримо, що перемога буде за нами. Дивіться, ну в місті постріли, ракетні постріли відбуваються вже кожного дня. Це прилітає до нас я в день або вночі, вже не піддається ніякої логіки, куди вони стріляють. На щастя, за останнього обстрілу залізничного вокзалу загиблих немає. Руйнування багатоповерхівок відбувається, взагалі це вікна, ми допомагаємо людям і затягувати пленкою та іншим, також вночі прилетіла одна ракета. В цілому, що в місті залишається десь одна чверть населення, на жаль, да, незважаючи на те, що ми з губернатором переконуємо кожного дня людей залишати місто, щоб зберегти своє життя. Десь 45 тисяч мешканців з 215 залишається в місті. Всі інфраструктурні комунальні підприємства працюють, відбуваються навіть тролейбусне сполучення, громадський транспорт. Да? Ми не виконуємо зараз перевезення автобусами, бо, на жаль, обмежені в кількості дизельного пального, і ми його складаємо та зберігаємо на всяк випадок, якщо неможливо буде отримати для лікарень, для генераторів таке пальне. Сміття вивозиться, послуги людям, вода, газопостачання, електропостачання відбувається. Навіть попри ті події, які відбуваються на відстані 45-50 кілометрів, це два небезпечних напрямку на півночі, це Ізюм, де відбуваються певні загострення бойових дій. Також це північно-східний напрямок, це між Лиманом та Кремінною, де ворог намагається рухатися в нашому напрямку. Паніки немає, ситуація досить спокійна, але ми працюємо, залишаємось на місцях, робимо запаси води, продуктів харчування, критичних медикаментів, таких як інсулін, щоб навіть якщо не буде постачання, у нас були запаси на 2-3 місяці. Пане Олександре, але можливість виїхати з міста є. Ви сказали, що ще тисячі людей залишаються, звичайно. Ви просите евакуюватися наразі? Ми просимо їх кожного дня. Ми надаємо можливість безкоштовними автобусами, яких у нас достатньо на сьогодні, виїхати або до Покровська. Звідти потягом в напрямку Львову та Чопу можна виїхати. Якщо хтось має бажання до Дніпра, ми можемо відправити безкоштовно до Дніпра. Така можливість є. Людей? І поки ще ця можливість є, закликаємо людей кожного дня, особливо жінок та дітей, переїхати в більш безпечніше місто. Що їх стримує? Чому вони не погоджуються? Ви знаєте, повторюється навіть та ситуація, яка була 8 років тому, коли наше місто було в окупації з боку терористів Гіркіна російських. Да? В місті тоді також залишалося 35 тисяч людей, які не хотіли залишати свої будинки, бо іншого в житті більш нічого в них немає, і вони такою думкою залишаються навіть і сьогодні. Якщо буде більше загроза, не дай Бог, я в це не вірю, що це відбудеться, можливого оточення, да, то може, якщо ця загроза буде наближатися з тих напрямків, про які я зараз сказав, може ще 5-7 тисяч людей залишить місто. Але 35-40 тисяч з нас загальної чисельності 215-220 буде залишатися. Сьогодні це майже 45 тисяч, і ми це рахуємо по кількості сміття, яке вивозиться в порівнянні до повномасштабного вторгнення і сьогодні. Пане Олександре, але ті люди, які залишаються, поки не збираються виїжджати, вони мають змогу купити продукти? Ви сказали, що є певні доставки, але, я так розумію, не все можна придбати, так не все доїжджає до міста. З чим є проблеми найбільші? Дивіться, не вистачає пального. Пального для комунального транспорту. Ми зробили достатні залишки та запаси пального. Для мешканців на продаж цього пального за обмаль, але певне постачання відбувається. Десь половина банкоматів Ощада та Приватбанку працює, кожного дня поповнюється. Навіть дівчата працюючі у трьох відділеннях Приватбанку, це з 10, да? Одне відділення Ощадбанку працює. Тобто населення може отримати готівку, всі послуги, які сьогодні надаються. Також працює Укрпошта. Ми розвозимо, допомагаємо Укрпошті, охороняємо автівки та персонал, бо це також жінки здебільшого працюють. Ми їх охороняємо з поліцією, з теробороною. Тобто
працює навіть десь 20-25% продуктових магазинів та супермаркетів. І можна сьогодні все купити. Так, недостатньо деяких ліків, але ми отримуємо їх зі Львову, з громадських організацій, від західних партнерів. Я вже сказав, у нас інсуліну, наприклад, да, інсуліна запасами створили на 3 місяці. Ну, але просимо зараз. Так, ми також від свого боку просимо не ігнорувати слова очільника міста. Друзі, якщо маєте можливість, виїжджайте, евакуюйтесь задля вашої безпеки. Пане Олександре, величезне дякуємо, що доєдналися. Ми бажаємо успіхів і благополуччя і вашому. І так само віримо в силу і міць української армії, яка боронить і громади. Віримо в ЗСУ. Спасибі.